Зізнався у скоєному. Водій автомобіля, який допустив наїзд на жінку-пішохода та зник з місця злочину, сьогодні самостійно з'явився до поліції. Нагадуємо, ця дорожньо-транспортна пригода сталася 15 січня у Тернівському районі. Від отриманих травм пенсіонерка померла. На теперішній час в рамках відкритого кримінального провадження, передбаченого статтею 286 Кримінального кодексу України, тривають слідчі дії, направлені на встановлення всіх обставин даної справи. За даними патрульної поліції, тільки торік у Кривому Розі сталося понад 1500 ДТП. Кожна третя з потерпілими. Травмовано майже 700 людей. 42 людини загинули у дорожньо-транспортних пригодах.